повний, сприятливий день для нових зустрічей і знайомств. Очікується прогрес у справах, пов'язаних з комерційною діяльністю та пошуками нових джерел заробітку. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Тельці. Напружений день, пов'язаний з духовним очищенням, пізнанням моральних законів, прозрінням. Якщо сьогодні ви захочете зробити покупку, не зволікайте, так як вона виявиться дуже вдалою. Слід активно шукати нові джерела заробітку. Близнюки. Ймовірно, досягнення успіху в різних ділових операціях. Вони будуть не дуже складними, але зате і не слід очікувати великого прибутку. Можливо, сьогодні вам можуть зробити вигідну ділову пропозицію, від якої не слід відмовлятися. Раки. Можливий несподіваний поворот подій не на вашу користь. Постарайтеся, незважаючи ні на що, володіти собою і не приймати поспішних, необдуманих рішень. Ймовірно, вам доведеться докласти деяких зусиль, відстоюючи стабільність свого становища. Леви. Сприятливий день для втілення своїх задумів в життя. Ймовірність того, що вам вдасться поліпшити своє становище, сьогодні велика. Однак майбутні витрати поглинуть весь прибуток. У професійній сфері діяльності можливі ускладнення. Діви. Це день нових зустрічей і знайомств. Очікується прогрес у справах, пов'язаних з навчанням, вивченням ремесел, пошуками нових джерел заробітку. Сприятливі знайомства, відвідування нових місць, подорожі. Увечері не виключена сварка з ким-небудь з близьких людей. Терези. У сфері професійної діяльності вірогідні помилки і прорахунки, пов'язані з неправильною оцінкою ситуації або з помилковою інформацією. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоди організму. Скорпіони. День відзначений оновленням почуттів, початком нових справ, підйомом життєвих сил. Можливо, що смуга невдач закінчилась. Ви захочете внести зміни в своє життя. Може трапитись так, що нові пропозиції зроблять покровителі, а друзі вас підтримають. Стрільці. Ймовірно, сьогодні вам можуть зробити вигідну ділову пропозицію, від якої не слід відмовлятися. Зірки не рекомендують поки шукати нову сферу діяльності або змінювати партнера. Однак не залишайте без уваги будь-які пропозиції. Козероги. Ймовірно, перед вами відкриються широкі можливості для активності в сфері професійної діяльності або зростання в кар'єрі, творчості та самовираження. Прекрасний день для любові та романтичних пригод. Водолії. День не дуже вдалий для любовних відносин, так як ймовірні різкі зміни настрою та головні болі. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. У другій половині дня ви можете отримати підбадьорливу звістку або вигідне замовлення. Риби. Сьогодні сприятливі звернення до вищих інстанцій, не виключена підтримка і заступництво впливових осіб або ваших покровителів. Можуть бути задоволені прохання про фінансову допомогу. Постарайтеся в цей день утриматись від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від спиртних напоїв. Це був астрологічний прогноз на 8 серпня.